Понад 2 місяців жителів Ізирської об'єднаної громади у зв'язку з карантином не мали змоги пересуватися на громадському транспорті. Після постанови Кабінету міністрів про послаблення карантинних умов представники керівництва Ізирської ОТГ провели перемовини з перевізниками. І відтепер поетапно почалось відновлення місцевого транспортного сполучення, розповідає ізирський сільський голова Валерій Стоїлакі. 25-го року вже почав працювати одразу у нас маршрут номер 7. Це було Любопіль-Доброслав і Любопіль. Це дуже-дуже важливий був маршрут, який людям треба було, тому що у нас село Любопіль віддалене село, і людям цей автобус потрібний, щоб приїхати в райцентр і там на базарі, і другі там точки, де ще їм потрібно. І з 27-го числа в нас з'явився маршрут уже Южний порт через Візірку. Це теж дуже важливий у нас маршрут, тому що люди з порту часто їздять теж по город Южий, там люди по своїм надобностям на базари, в магазини, там, в больниці і так далі. В останніх числах травня також запрацював маршрут Любопіль через Ранжево, вулиця Поустовського, Таврія-В, нагадав Валерій Стоїлакі. Маршрут дуже важливий для людей, вони можуть добиратися в город Одеса, десь по магазини, на базари і так далі. І цей автобус буде ходити вторник, четверг і субота, та разу в неділю. Також найближчим часом відновиться транспортне сполучення село Візирка, автостанція Привоз, місто Южний через Візирку на Доброслав та місто Южний – село Любопіль. Крім того, є соціальний маршрут, розповідає начальник відділу ЖКГ взаємодії з правоохоронними органами, надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Візирської сільської ради Вадим Рошка. Також запрацює соціальний маршрут, який курсує між населеними пунктами село Першетравневе, Кінне, Степанівка, Міщанка, Альшанка, Заря Труда і Першетравневе. По цьому маршруту укладений договір між перевізником і благодійним фондом імені Олексія Ставніцера. Вони повністю оплачують перевозку наших громадян по цьому маршруту. Крім того, зараз існують певні умови для перевезення людей у громадському транспорті з урахуванням карантинних вимог, розповідає начальник відділу організації пасажирських перевезень Анатолій Терлецький. Водителі повинні бути в масках, транспортні средства дезінфіцировані і проводиться влажна уборка не реже раз в 5 часов. Пасажири повинні знаходитися в масках, первое, і їздить тільки по сидячих містах согласно технічним даним на кожне транспортне средство. Відмітимо, що на території Візирської об'єднаної громади працює програма, завдяки якій з бюджету виділяються кошти на оплату проїзду у транспорті жителів пільгових категорій.